вітання. Ви дивитесь ITV в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Перший тиждень жовтня був щедрим на приємні події. Нові квартири, дороги, свято музики, вшанування вчителів та людей поважного віку. Та про все по черзі. Понад 100 кілометрів капітально відремонтованої дороги вартістю майже 1,5 мільярда гривень. Ремонт ділянки виконали за 4 місяці з використанням найсучасніших європейських технологій. Як оновили трасу Харків-Охтирка, перевірив особисто президент України. 1,4 мільярда гривень. У таку суму обійшовся ремонт дороги Харків-Охтирка. Тепер 103 кілометри шляху – це нове асфальтобетонне покриття, відновлені узбіччя, нові дорожні знаки та розмітка, відремонтовані мости та шляхопроводи. Капітальний ремонт магістралі провели з використанням найсучасніших технологій, зазначають дорожники. Загалом було задіяно понад 500 робітників, використано 300 одиниць техніки та 270 тисяч тонн асфальтобетону. Саме на цій дорозі ми відпрацювали всі європейські технології. Скажімо, відновлення основи методом холодного ресайклінгу. Цей метод передбачає дуже оперативне, швидке відновлення основи дорожнього покриття. Тут була біля Богодухова встановлена установка, яка готувала суміш. І цю суміш ми укладали під асфальтоукладник на дорозі. Таким чином була дуже прочна основа для того, щоб можна було облаштовувати потім два шари асфальтобетону. Це найсучасніші технології. Щодня дорогою державного значення Харків-Охтирка рухається понад 20 тисяч автівок. Траса – одна із найбільш завантажених на Сумщині. Завдяки сучасним технологіям капітальну реконструкцію провели у найкоротші терміни – за 4 місяці. У нас є програма покращення стану проїзду автомобільною дорогою з Києва, Суми, Харкова. Частково ця програма вже реалізована, 103 кілометри з них виконано. Я надіюсь на те, що на слідуючий рік будуть включені об'єми робіт від Харкова до Суми. Програма була окрема, це якби вона фінансувалася поза кошти дорожнього державного фонду. На цю дорогу по Сумській області всього було виділено 303 мільйони гривень. Капітальний ремонт автодороги Харків-Охтирка провели у рамках державної програми будівництва доріг, ініційованої президентом України. Тож перевірити результат приїхав особисто Петро Порошенко. Для мене є надзвичайно важлива позиція, що в Україні вперше за багато-багато десятків років нарешті почалася окрема програма будівництва доріг. Да, це було той пріоритет, який два губернатори поставили мені пропозицію для того, щоб ми визначили це пріоритетом на бюджет 2018 року. І Юлія Олександрівна, і Микола Олексійович сіли, об'єдналися і ми сказали, дорогу ми цього року завершимо. За його словами, це один із наймасштабніших і найочікуваніших проєктів у дорожній сфері країни. Адже дорога тут не ремонтувалася з 80-х років. Оце от автодорога, і оце от автодорога, а тут путіпровод дороги нема. І от це зараз з того самого міста нова дорога. І це називається ремонт. От тому ця дорога трохи дорожча, але прозорі конкурси, але прозорі тендери, але контроль виконання якості робіт, і він робиться постійно за моїм дорученням. І жодної копійки маємо забезпечити, щоб не було вкрадено або віддано відкати. Дорога – запорука розвитку територій. І це лише старт, зазначає президент. У планах на наступний рік – ремонт дороги Київ-Суми-Юнаківка. У пріоритеті і повна реконструкція ділянки від Охтирки до Сум. Нарешті це зроблено, і не дивлячись на складну ситуацію в країні, такі великі інфраструктурні проекти, які корисні для кількох областей. Не будемо зупинятися, будемо просити президента підтримати подальший рух в бік міста Суми з тим, щоб і ділянку від Охтирки до Сум, принаймні ті ділянки, які є або в напівамарійному стані, або в ненормальному стані,
були наступного року зроблені. Щойно відремонтовану дорогу президент особисто випробовує разом із головами Сумської та Харківської адміністрацій. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. 80 родин прикордонників Сумщини цього тижня отримали довгоочікуване житло. Ключі новоселам вручив голова Державної прикордонної служби України. Рік тому, саме 3 жовтня, міністр внутрішніх справ України приймав першу чергу 160-квартирного будинку і вручав ключі 80 родинам прикордонників. Другу половину обіцяли завершити за рік. І обіцянку стримали. Чекали, чекали, нарешті дочекалися. Нарешті зайдемо в, власну, ну, в службову, але вже можна рахувати, власне, вже квартира. Довго чекали? Довго. 15 років. Служимо вже. Пару рочків послужили, потім стали на чергу. Зараз чекаємо ще одну дитинку. У квартирі вже умови всі є, в двері, обої поклеєні, все, можна заходити жити, вже все готове. Опалення автономне, ну, всі умови. На квартиру чекав 10 років, як став на чергу. От. Ну і здійснилася ця мрія, яка була для нас таким неожиданим в житті. Подія була дуже гарна. Квартиру бачив, квартира з ремонтом, дуже гарна, приємно. Дуже велика подяка всім. Надію, що будемо жити. Далі служити батьківщині, захищати. На Ковпака 91 вишукувалися військові в зелених кашкетах. В цій 10-поверховій будівлі квартири отримують службовці управління Сумського прикордонного загону, відділу прикордонної служби Юнаківка та прикордонної комендатури швидкого реагування. Виконати приємну місію – вручити ключі від нових квартир – приїхав голова Держприкордонслужби. Петро Цегикал говорить, служба і надалі проводитиме роботу по забезпеченню прикордонників житлом. В програмі до 2020 року сплановано десь біля 1500 таких квартир. І цю роботу будемо продовжувати. На наступний рік, я думаю, здамо ще два санаторії, це Моршин, Немирів. Ми заклали ще один будинок в санаторії Аркадії, десь на 100 кімнат. Будемо збільшувати кількість місць для відпочинку. Політика президента є дуже прямою. Це підтримка армії, підтримка силових структур, прикордонної служби, всіх тих, хто опікується безпекою нашої країни. І ви, шановні прикордонники, маєте жити в нормальних, достойних умовах. Хотів би побажати, щоб такі стимули до служби, до надзвичайно гарної служби, я би ще раз сказав, вони були і на Сумщині, і по всій Україні якомога частіше. Друга черга будинку для прикордонників теж зведена за кошти держбюджету. Багатоповерхівка для захисників має 42 кімнатних, 31 кімнатних та 10 трикімнатних квартир з індивідуальним опаленням, ремонтом, сантехнікою та плитою. Ми постійно знімаємо квартири. От жили на зйомних квартирах і тут нам так повезло, можна сказати, ми дуже раді, що ми отримали цю квартиру. Все зроблено, да, ми тільки нам сьогодні вручили ключі і сказали, що можемо заїжджати і жити. Голова Держприкордонслужби говорить, житлом забезпечить прикордонників у районах. Міська влада теж налаштована на продовження співпраці. Коли Державна служба України започаткувала дану програму, то ми виділили дві земельні ділянки для того, щоб вони підвели комунікацію, облаштували територію. І зараз далі будемо продовжувати благоустрій вже навколо збудованих будинків. Якщо на державному рівні буде відповідна програма існувати, то ми готові. І ми спеціально резервуємо землянки, щоб наші захисники мали можливість жити в квартирах, для того, щоб сім'ї їх були забезпечені. Тому що немає міцного фронту без міцного тила. Більшість прикордонників, які отримали цього дня житло – учасники антитерористичної операції. Сьогодні за сумлінну службу їм вручають державні та відомчі нагороди. Я хотів би ці жителі Сумщини поблагодарити вас за те, що в це тяжке час, я имею самое тяжелое время с 2014 года и по сегодняшний день, вы сохранили спокойствие на границе нашей Сумщины. Свято завершується спільним фото на згадку та побажаннями миру і сімейного затишку у нових оселях. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Чорні берети на зелені кашкети. Державна прикордонна служба України віднині бере шефство над вихованцями кадетського корпусу імені Харитоненка. Ліцеїстів навчатимуть азам прикордонної служби, аби у подальшому якомога більше юнаків опинилися у лавах прикордонників.
Вихованці державного ліцею-інтернату із посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» імені Харитоненка сьогодні змінюють берети. Замість чорних – на зелені кашкети Державної прикордонної служби України. Станем, браття, в бій кровавий! В ріднім краї панувати! У своєму складі Державна прикордонна служба має управління розвідки та контррозвідки, прикордонний контроль, авіацію, морську охорону, управління боротьби із терористичними загрозами та транскордонною злочинністю. Діяльність цих підрозділів направлена на захист держави. Із специфікою їх роботи кадетів знайомитимуть під час навчання. Наша академія, яка є в Хмельницькій, буде брати шефство безпосередньо над вами. Наші навчальні центри, які в Вершанці, кінологічний центр, який в нас в Великих Мостах, кстати, саме потужний центр в Європі. Я думаю, всі ці навчальні центри прикладуть максимум зусиль для того, щоб доводити до вас, що таке прикордонна служба, її специфіку. Це дуже складна робота, я вже казав, багатовекторна робота. І я думаю, що знання цих навичок і цих дисциплін нікому не помішає, якщо навіть наші ліцеїсти захочуть піти в інші правоохоронні структури чи військові формування. Така форма співпраці Державної прикордонної служби існувала лише із одним ліцеєм на Закарпатті. Цьогоріч залучити вирішили і іншу прикордонну область. Сумщина має найбільшу протяжність кордону із Росією. Це зараз другий такий досвід, якщо говорити про Закарпаття, то це західні наші кордони, це на східних наших кордонах, друга наша ініціатива по роботі саме з підростаючим поколінням. Ми не прийняли ліцей до складу Державної прикордонної служби. Ми лише будемо працювати з цими юнаками, ми будемо давати їм, можливо, якісь ази уявлення про Державну прикордонну службу, для того, щоб в майбутньому вони обрали службу саме в лавах прикордонників. Вихованці та викладачі ліцею отримують нагороди та подяки від прикордонників. А голова Державної прикордонної служби України – посвідчення почесного ліцеїста кадетського корпусу. Тоня Бурзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Від великих до справ буденних. За вікном жовтень досить холодна погода змусила посадовців активно заговорити про підготовку до опалювального сезону. На рівні області без тепла може опинитися третина Конотопа. В обласному центрі готовність на 90%. Конотопське комунальне підприємство «Теплогарант», яке здійснює теплопостачання приблизно третині міста, за останній рік заборгувало «Нафтогазу» близько 50 мільйонів гривень. При сплаті за спожиті енергоносії люди сплачували, а кошти підприємствам не перераховували за спожитий газ. Тому сьогодні під великим питанням отримання номінації цим підприємствам від НАК «Нафтогаза» при такій заборгованості на наступний опалювальний сезон. З'ясовувати, чому кошти, які були сплачені в Конотопі за теплопостачання, не надійшли до «Нафтогазу», у подальшому мають правоохоронні органи та Держаудитслужба. У місті триває підготовка до опалювального сезону. Житлово-експлуатаційними організаціями видані акти готовності на 92%. По ОСББ також була проведена нарада Бігу Івановича. ОСББ зараз приступила до підготовки до опалювального сезону. Ми вже розпочали видачу актів готовності. Про 90% готовності звітують і у котельні Північного промвузла. Обслуговуючі організації обіцяють, що до кінця тижня місто буде готове до запуску опалення. За прогнозами синоптиків, наступного тижня чекаємо потепління, і тому навряд чи в оселі подадуть тепло. Втім, усвідомлення того, що житлово-комунальний комплекс готовий до зими, теж зігріває. Матч відбудеться за будь-якої погоди. Міжрайонний турнір з мініфутболу серед ветеранів провели під егідою ВО «Батьківщина». Його учасниками стали 8 команд Сумського, Білопільського та Краснопільського районів області. Після 4 годин футбольних баталій у фіналі зустрілися господарі поля – команда села Кіндратівка та ветеранська збірна Білопільщини.
Із травня місяця за ініціативи сприяння та особистої організації директора з виробництва групи компаній «Укрлендфармінг» Василя Лободи, представника ВО «Батьківщина», на Сумщині проходить обласний турнір із міні-футболу. Його учасники – ветерани-аматори. Проте вік за 40 не заважає отримувати максимум задоволення від найпопулярнішої в світі гри. Ми з дитинства просто влюблені в футбол, займаємося все життя, грали на першість області, деяких грали на першість України. Ну а так, любимо футбол, без футболу не можемо, не уявляємо свого життя. Аби розіграти кубок переможця, 8 команд із Сумського, Білопільського та Краснопільського районів зібралися на полі села Кіндратівка. Приймаємо тут турнір, який організував Василь Петрович, турнір ветеранів. Прекрасне змагання. Принцип самий головний в цих змаганнях – не перемога, а участь. Тому що в таких годах вже дойти до лінії поля – це вже хорошо. Він розвиває мужність, наполегливість і бажання бути першим. Так говорять про футбол учасники турніру. А вік і погода не мають значення, якщо є бажання грати. Я точно не можу вам сказати, що якась є моя улюблена команда, але я так відчуваю, що сьогодні Кіндратівка, яка й приймає сьогоднішній наш турнір, і Білопілля будуть в фіналі. Мені так здається. Але всі подобається. Навіть от ми сьогодні дискутували під 13 номером в Сировиці грає чоловік, скільки йому років? Він з 52-го року. Виявляєте, наскільки це людина енергійна і емоційна, коли в такому віці він грає в футбол, не дивлячись на якісь погодні умови. Тому гра дорослих чоловіків. Оці баталії, які сьогодні на стадіоні, оці емоції, ну це просто супер. Влучні передачі, екстремальні падіння, блискучий захист та стрімкі голи. Емоцій вистачило і гравцям, і глядачам. Дуже велика шана і дяка за організацію такого турніру. Ми маємо змогу поспілкуватися, пограти. Ну, я думаю, що спорт завжди перемагає. Головне для медиків – це здоров'я. А всі знають, що здоровий образ життя – це заняття спортом, в першу чергу. І дуже приємно сьогодні бачити дуже поважних людей, які знайшли час, таку погоду грати в футбол. Тому мені дуже приємно, що майбутнє є в нашій нації. Тому хотів би подякувати організаторам, особисто Лободі, за те, що організував таке свято. Більше 4 годин на полі Кіндратівки вирували пристрасті. І нарешті – відомі переможці. Перше місце, кубок та грошову премію від організатора виборола збірна команди Білопільського району. Друге місце – у футболістів Кіндратівки. Третє – у команди з Яструбиного. Кращим гравцем турніру визнали захисника бронзової команди. І не дарма. Юрій жартує, із м'ячем і народився. А такі турніри, певен, додаткова можливість поспілкуватися і відчути себе молодим. Турнір був 40, у нас в команді є люди, яким 60 років, 59 років, 58, 56. Ну, в общем, ці турніри – це єдинення. Єдинення всіх, зустріча старих друзів. Тому спасибо організаторам, ну, спасибо спонсору, спасибо команді. Ігри першого турніру завершені. Найближчим часом, говорить батьківщиновець Василь Лобода, буде затверджене положення про зимовий турнір у закритих залах. Бо головне – не втратить футбольний дух. А матч, як годиться, відбудеться за будь-якої погоди. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. У понад 100 країнах світу відзначають Міжнародний день працівників освіти. На Сумщині тих, хто віддав своє серце дітям, а за професію обрав вчительство – десятки тисяч. Освітянська родина Сумщини за повсякденну та невтомну працю напередодні свята приймала грамоти, квіти та щирі слова вдячності. Людей благородної та почесної професії збирали в театрі імені Щепкіна. З тими, хто обрав фах за покликом серця та присвятив своє життя вихованню молодого покоління, спілкувалися наші журналісти. Красиві, усміхнені та з гарним настроєм. У театрі імені Щепкіна педагогічна еліта Сумщини відзначає своє професійне свято. Ніна Григорівна не уявляє свого життя без улюбленої справи. За її плечима 4 десятиліття плідної роботи на педагогічній ниві. Вчителем мріяла стати з дитинства і ні на мить не пошкодувала про свій вибір. Казав один мій учень, це діагноз, каже, це не професія, це діагноз. Якщо вже цим захворів, то назавжди, якщо справжнє покликання, я думаю, мабуть, так воно і є. Переваги, що ти завжди з дітьми, ти молодий, тебе вирує життя, покоління змінюється. Ну а недоліки, мабуть, найбільше засмучує те, що
не завжди всі виконують домашні завдання. Педагоги говорять, якою б складною не була їхня професія, все одно переваг в ній більше. А добро, віддане дітям, завжди повертається у вигляді найбільшої нагороди – любові учнів. Вчора я зайшла в третій клас, і там діти робили порубки. Різні порубочки, третій клас. І я запитала, для кого ви це робите? А вони сказали, для своїх мам, бабусь. А хлопчик, у нього нема матері. І коли я вийшла, я просто зайшла, я вийшла з коридору, він підійшов до мене і сказав, а можна я вам подарую? Він подарував оце для мене, ну все, це оце, отакі, розумієте, дитина повірила мені, я не знаю чому, але це найдорожчий подарунок, який я отримала за все своє життя. За повіту педагога-новатора Василя Сухомлинського, серце віддають дітям, дотримується і нинішнє покоління вчителів. Їх не лякають освітні реформи, вони готові до змін і знають, як зацікавити сучасних дітей на уроці та прищепити їм любов до знань. Найцікавіше працювати, напевно, що з дітьми. От, ну, і так як батько був також вчителем, то, мабуть, по династії передалося. Знання на перше місце не треба ставить. Головне, щоб дитина з уроку виходила щасливою і задоволеною. Для очільника Сумщини це свято особливе, адже сам за фахом педагог. Говорить, професія заслуговує найвищої поваги, похвали та захоплення. Від вас і від нас залежить майбутнє України. Від того, як ми реалізуємо норми нового закону про освіту, як ми реалізуємо те, що передбачено проєктом «Нова українська школа», те, як ми будемо ставитись кожен до своєї роботи, залежить майбутнє і нас, а головне – наших дітей, оскільки вони формують нову українську націю, нову українську еліту. А Сумщина – з тими показниками, які є досягнення завдяки вашій щоденній наполегливій роботі, займає провідні позиції. Згадують та завдячують своїм вчителям і регіональні посадовці. Вони дуже багато зробили в моєму вихованні. Я не найкраще був учень по поведінці, але вони знайшли ключики до мене. І от я зараз перед вами голова обласної ради і дякуючи моїм вчителям. Тому я дякую всім вам за вашу роботу. Вона у нас була от зараз, як показують нову українську школу, от вона у нас така була. Да. От у нас дійсно у нас такі інтересні були цікаві уроки. Вона нас постійно кудись вивозила на природу. Куточок у нас такий живої був природи в кабінеті. Ну це постійно, от дійсно, от в ті роки, коли я навчалася, це була у нас тоді нова українська школа. Це великі люди. Бо це дуже важкий процес, дуже навчання і виховання. Для того, щоб навчати, ну, треба такий хист мати, підійти до кожної дитини індивідуально. Педагоги, вчителі, вихователі отримують почесні грамоти та квіти. Ректор СНАО Володимир Ладика – удостоєний звання «Заслужений працівник освіти України». Не професія, а покликання душі. Так, в один голос говорять про свій життєвий вибір вчителі. Святковий концерт дає позитив і наснагу, аби з новими силами повернутися до щоденної копіткої і такої важливої справи – виховання молодого покоління. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Букварі, портфелі, учнівська форма та перший шкільний дзвоник. І лагідний, але часом суворий погляд людини, яка колись повела у світ знань. Напередодні Дня вчителя ми поцікавилися у сумчан, чи пам'ятають вони свою першу вчительку. Яка вона була? Ну, була така молода, красива, умна, стройна, весела.
дающее знания. Знаю, что хорошее было. Помню имя и отчество, и фамилию помню. Хорошая была учителька. Так то дети-то были хорошие, не такие, как зараз. Я вспоминаю, что она и одновременно уроки пения вела. Она сама была Днепропетровска, я еще жил в Азербайджане. И она очень такая была учительница, я однажды заболел даже корью. В первом классе она пришла домой, там несколько дней мне помогала. Прекрасные воспоминания. Всех учителей помню по имени, отчеству. Все-таки сейчас учителя наши было больше уважения. Сейчас, к сожалению, немножко ситуация поменялась. Тем не менее, самая благородная профессия. Уже, конечно, ее нет, она в живых. Старательная, внимательная, которая желала дать свои знания, передать свои знания нам. И это ей, я думаю, что для меня, как по меня, ей это удалось. Я лишь добрый могу сказать. Лариса Васильевна у меня была первая учительница. Средняя школа 26. Только очень хорошая, могу сказать. Тогда были педагоги от Бога, да. Прививали доброе, вечное. У нее все было. Душевность, доброта, отдавала все себя ученикам. Не то, что сейчас. И все, которые она выпустила нас, все закончили или высшее учебное заведение, или военное училище. Добрая, да, хорошая. Мы к ней в гости ходили потом, проведывали, когда ушли уже. Она ушла от нас. Хорошая была учительница. Фамилию не помню, Надежда Константиновна помню. Она дуже добра. Вона завжди нас на контрольних жаліє. Вона нам завжди ставляє хороші оцінки, коли ми добре сидимо тихо. А чому вона вас навчила? Вона нас навчила считати, читати математики української мови, щоб ми захищали дітей младших, якщо їх б'ють, щоб ми не били дівчат. І щоб ми через дорогу добре переходили. Дуже добра була, дуже хороша. Це в першому класі, але вона в нас недовго там працювала, вела уроки. Я її так пам'ятаю, Валентина, по батькові забула. Але пам'ятаю. Я пам'ятаю свою першу вчительку, це Ірина Михайлівна з Херсонської області. Можу сказати, що вона була дуже ввічлива з нами. Ну, тільки гарні спогади про неї. З усмішкою завжди про неї згадую. Можу їй передати привіт, якщо можна. Привіт, Ірина Михайлівна. Не забувайте мене. Я думаю, що я ще повернусь у вашу школу. Навчаюсь педагогічно. Як стають гарними вчителями? Все просто. Якщо вчитель поспішає до дітей, радіє кожній зустрічі з ними, тоді й діти поспішатимуть у школу і щиро радітимуть кожній зустрічі зі своїм учителем. Тож всіх освітян зі святом терпіння, мудрості і побільше оптимізму. А нам слід пам'ятати, як говорив Сенека молодший, ми навчаємося не для школи, а для життя. На сьогодні все. Зустрінемось наступних вихідних.